19 кілометрів ганьби, осуду та нехтування міжнародного права. Попри заборону та світовий осуд, окупаційна влада Криму відкрила автомобільну частину Керченського мосту. На його відкриття особисто прибув президент Росії Володимир Путін. Офіційно транспорт запустять там від завтра. Для чого росіяни так квапилися з відкриттям цього мосту та що думають про цю переправу на материковій Україні? Далі в сюжеті. Це перші кадри автомобільного руху Керченським мостом. Путін особисто завітав на це дійство та проїхав на чолі колони будівельної техніки. Щоправда, КАМАЗ, за кермом якого їхав президент Росії, добряче вихляв дорогою, постійно підрізаючи праву смугу. 4 мільярди доларів окупанти влили у проєкт довжиною 19 кілометрів. Будували по-стаханівськи, випереджаючи поставлені строки. Замість грудня відкрили у травні. Стверджують, будували з думкою про туристичний сезон. Мовляв, Керченський міст має спричинити туристичний бум на півострові. Та українські експерти іншої думки щодо мети будівництва. Завершення будівництва Керченського мосту, особливо залізничного, наприкінці 2019-го, докорінно поліпшить військову логістику до окупованого Криму. Тобто Росія отримує можливість дуже швидко здійснювати перекидання військ до Криму. Це піднімає цінність та спокусу використання Криму як плацдарму проти південних регіонів України. Офіційна Україна назвала будівництво незаконним і тим, що суперечить інтересам держави, оскільки він будувався без згоди української сторони. Незаконне будівництво Керченського моста є черговим свідченням нехтування міжнародним правом з боку Кремля. Особливо цинічним є той факт, що його відкриття відбувається напередодні чергової річниці депортації кримсько-татарського народу сталінським режимом. Як відомо, Україна вийшла з договору будівництва мосту одразу після окупації півострова Росією. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, міст між окупованим Кримом та Росією – це взагалі шлях в нікуди. Насправді міст через Керченську протоку – це міст між окупованим Кримом, де люди залякані та зникають, і Росією, де люди залякані та зникають, і Росією, де можуть за один день заарештувати 1600 людей за мирний протест. Обидва кінці мосту – це шлях в нікуди. Прокуратура Криму вже взялася за перевірку усіх причетних забудовників, адже міст просто зруйнує екосистему Чорного та Азовського морів. Збитки сягатимуть щонайменше 10 мільярдів гривень. Прокуратурою перевіряється ряд європейських компаній на предмет постачання ними обладнання на незаконне будівництво мосту на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. А також уже на сьогоднішній день встановлені основний виконавець робіт з проєктування та будівництва мосту, підрядник та субпідрядник. Це є російські компанії, які у зв'язку з цим вже з будівництвом потрапили під санкційні списки Сполучених Штатів Америки. Кримінальне провадження розпочато за статтею 236 Кримінального кодексу України, саме за фактом порушення правил екологічної безпеки. Керченський міст впливатиме не лише на екосистему, а й економіку України, оскільки через обмежені можливості в судноплавстві Керченський та Бердянський торгові порти